У суботу, 17 лютого, в костелі Воздвиження Чесного Хреста села Павшино Мукачівської територіальної громади відбувся чин прощання та поховання з полеглим героєм Вільгельмом Голковичем. Багато тут є Павшинські, Мукачівські, і свідки ви всі прийшли, щоб тут буде утіха для всіх. В принципі, можемо сказати, ціла Україна тепер присутня, тому що кожен з нас є заступником нашої України. Голкович Вільгельм Георгійович народився 4 листопада 1988 року. Був військовослужбовцем військової частини А-40-38. Не боявся глянути в очі ворогу, адже знав, що захищає своє. Ціла Україна страждає. І тому і ми страждаємо. Але з нами є Господь і Бог. Його ім'я Іммануел, що означає Бог з нами. Він бере участь у нашому стражданні. Він бере участь у нашому житті. Тому просимо Бога про його помилування. 10 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання захисник загинув, віддавши життя за свободу та незалежність України. Родина, друзі та всі, хто знав чоловіка, прийшли провести останню путь чудову людину, хороброго воїна та захисника. Він гідно служив країні, захищав свою землю та беріг найцінніше – віру у нашу перемогу та життя українських дітей у вільній та нескореній країні. Нашого брата Михайла вже закінчилася земна мандрівка. Тому благаємо Тебе, милосердний Боже, запровадь його до Твого царства, де не буде більше смутку, ані нарікання, ані болю, лише мир і радість з Твоїм Сином і Святим Духом на віки вічні. Світла, вічна пам'ять та шана, безмежна вдячність герою за вірність батьківщині навіки залишаться в наших серцях. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя.